Кожному світить власна вказівна зірка. Не варто сперечатися, чия краще. Проте, коли такою зіркою є музика, це, напевне, дуже приємно. Герой чергового випуску нашої програми «Герої нашого часу» каже, що музика була з ним з самого дитинства. І сьогодні в усьому, що він має, він завдячує їй. Одразу зазначимо, що герой нашої програми Леонід Беркович не має музичної освіти. Батьки маленького Леоніда виховували 3 дітей. Усі вони мали чудовий слух і прагнення до музики. Проте навчання в музичній школі було платним, і родина просто не могла дозволити собі таких витрат. Тоді Леонід вирішив навчатися музичній грамоті самостійно. Сьогодні Леонід Беркович жартує, мовляв, двічі закінчив музичну школу. Один раз із зведеною сестрою, другий із братом рідним по батьку. Батько був музикантом, пам'ятаю себе, мабуть, було мені 11 років. Сестра вже навчалася в музичній школі. Коли прийшла моя черга йти в музичну школу, а настрої в сім'ї, то я порадив батькам, кажу, давайте я не буду вчитися. Чому? Тому що батько був вчителем 70 рублів, тоді вже були рублі, 70 рублів отримав, мати лаборант 70 рублів. І трьох навчати, це дуже було складно для сім'ї. Я сказав батькам, давайте зекономимо, піде потім брат вчитися. От. А я буду біля них вчитися. І так воно і склалося. Приходить сестра, приходить брат, приходить зі школи. Вони вчать домашні завдання, а я біля них. Нині уся велика рідня нашого героя, єврея за національністю, живе в Ізраїлі. Переїхали туди і перша дружина з сином. Там живе мій син зараз. Він закінчував школу тут. До речі, закінчив 7-му школу дуже гарно. 94-й рік, поїхав в Київ, хотів вступити до якогось вузу в Києві, а тоді була така система, коли по співбесіді поступали, він проходив співбесіду, але йому казали, що треба гроші заплатити тихенько. Ну, я вже казав йому, сину, буду платити гроші, поступай, він каже, папа, я не буду вчитися за гроші. Він пішов в Києві Сахнут, є така організація, яка вивозить розумних єврейських дітей до Ізраїлю, а не дуже розумних залишає в Україні. Він поїхав туди, вивчив іврит, закінчив Тель-Авівський університет, причому два факультети, один – управління персоналом, другий – на комп'ютерщика. І зараз працює в американській фірмі, має квартиру, має машину, має все, в своєму житті вже добився. Ну і двох доньок, дві мої онучки живуть в Ізраїлі. Робив спробу переїхати на постійне місце проживання в Ізраїль і герой нашої програми. Проте відчув, його місце тут, в Україні, і повернувся. Я вже, як кажуть, до останнього подиху буду в своєму місті, рідному місті Коростені. Та родинні зв'язки не перервалися. Фото з інтернет-сторінок свідчать, що Леонід Беркович є частим гостем в Ізраїлі, їздить туди разом з родиною і цілком припускає, що його діти від двох інших шлюбів можуть захотіти залишити Україну. Впевнений, там їх зустрінуть з любов'ю. Проте сам ні на мить не пожалкував, що повернувся, адже саме тут, в Коростені, що став йому рідним, сталося все найкраще в його житті – друзі, кохання, музика. Саме довкола неї крутилося життя нашого героя і продовжує крутитися. На цьому фото юний гарніст Льоня Беркович. На зворотньому боці напис «Кращому гарністові піонерського табору «Дружба» від піонер-вожатої». Наступні фото. Наш герой уже у складі популярних на ті часи вокально-інструментальних ансамблів, коротко «ВІА». З друзями у рідному дворі, в армії, у музичній роті. Не маючи офіційної музичної освіти, він освоїв практично всі групи музичних інструментів – клавішні, струнні, духові, язичкові. І не маючи базової музичної освіти, вступив
до Житомирського педагогічного інституту на факультет філології. Вже музика стала моїм предметом життя. Навіть коли я і закінчив педагогічний інститут в Житомирі по фаху російська мова і література, я не полишав музику і нею займаюся до сьогоднішнього дня. Музика в житті Леоніда Берковича приносила не лише задоволення, годувала душу. Вона в буквальному сенсі годувала й тіло. Важко було жити на одну зарплату, тому підробляв, грав весілля, різні ювілеї, довгий час. Можу сказати, що майже все життя пройшло саме грі на весіллях, тому що треба було годувати сім'ю. А коли ви заробили свої перші гроші музикою? Ой, дуже, мабуть, рано. Колись, якщо ви пам'ятаєте, були паради і духові оркестри, водили колони з різних підприємств, установ. Ну і в нас був керівник, а я вже грав на духових інструментах. Він так, ми одну колону провели, потім забігали обратно, другу колону вели. От, і перші три рубля я заробив, як пам'ятаю, в шостому класі. Ну тоді три рубля – це були гроші. Напевне, немає в місті коростенця, який хоча б раз у житті не гуляв на весіллі, на якому грав веселий і гострий на язик Льоня Беркович. Спочатку в складі майже родинного квартету, де троє з чотирьох музикантів – Берковичі. Потім групи «Полісяни» і «Вія Ритм». Якраз тоді, коли я починав свою музичну діяльність, дуже багато ансамблів було. Але я просто так склалося, що вибрав такий напрямок, як весілля, тому що можна було. Але, як відомо, приходилось на весіллі грати музику різного направлення. І пам'ятаю, Юрай Хів грали Бітлз, ну, багато. Ну, тоді жива музика була повністю, і клавіші, живі барабани, соло-гітара, бас-гітара, ритм-гітара. Тобто те, що можна було якраз, тоді не було такої техніки. Ми знімали, сиділи біля магнітофонів і кожну фразу таку прокручували і знімали на соло, на бас, на ритм. Важко було, але тоді все-таки можна було почути справжню живу музику. Скільки приблизно весіль у вас заплачено? Важко сказати, але я, йдучи по місту, через одного здорового, якщо пригадую, того бачив на весіллі, того женив, того одружував. І таким чином, ну, можна сказати, були такі часи, до речі, коли люди не притримувались тих постів. Я пам'ятаю, були роки, коли ми грали кожну суботу і неділю. Кожну суботу і неділю було весілля. І тому, якщо так порахувати, то це просто неймовірна цифра. Тисячі. Да. Ну, можна сказати, стаж десь років 40 саме такої моєї діяльності. Ну, приємно, коли бачиш пари. Мене зараз вже, мабуть, 10 весіль грав дітям. Тих батьків, яких одружував. Ну, мене навіть така є статистика цікава. Доводилось грати нашому герою і в досить солідних музичних колективах, де було багато професіоналів. Ви мені нагадали дуже приємну річ. Так склалося, що коли я закінчив школу, я перший рік не поступив, але залишився, працював вже в місті. І якраз повернувся в місто Анатолій Білошицький, якщо хто знає, значить, це ім'я носить школа мистецтв, а він закінчував тоді школу, музичну школу і прийшов викладачем. І набирав колектив, який би міг грати танці в міському будинку культури. Зараз він районний будинок культури. Але тоді якраз він зібрав викладачів школи. От. Ну, там, звичайно, гітариста не було. Він мене запросив, і цей оркестр досить таки гарно виступав не тільки на танцях. Поки Анатолій Білошицький керував, я ще був, потім він поїхав поступати в консерваторію, так наші шляхи розійшлися, адже ну, я його пам'ятаю. Це відомий композитор, викладач,
диригент. Пам'ять про нього у мене живе і буде жити. Крім цього, він встигав керувати дитячими духовими оркестрами і вокально-інструментальним ансамблем, працювати в школі. Взагалі, всюди, де він з'являвся, немов магніт притягував талановитих і небайдужих до музики людей. У мене дуже багато учнів, яких я вчив, колись працюючи, і в дітковичах, і в 12-й школі. Вони зараз згадують мене, вони зв'язуються зі мною, дякують мені. Коли людина насолоджується своєю працею, горить на роботі і наповнена вщент новими ідеями, цього неможливо не помітити. Так 18 років тому любов до музики дала свої, на перший погляд, несподівані результати. Йому запропонували очолити відділ культури виконкому Коростенської міської ради. Не без сумнівів. Проте Леонід Петрович погодився. 20 років тому, коли вам запропонували посаду, взагалі от і ви погодились, да? Про що ви думали, що ви хотіли втілити? Ну, почнемо з того, що я пішов на цю посаду з школи 12-ї. Дуже потужна школа була, вона і є потужною школою. Отак склалося, запросив мене Андрій Валерійович Хримчук, який тоді був директором. І я зразу розпочав дуже потужну роботу по створенню різних творчих колективів. У мене там був і духовий оркестр, і фольклорний ансамбль, і хор, і вокальні групи. До речі, були навіть вокально-інструментальні ансамблі в кожному класі, починаючи з 6 до 8, які виступали на батьківських зборах. Можете собі уявити радість батьків, які бачать їх діти. А там повністю склад був вокально-інструментальний, вони такі концерти давали. І я можу сказати, майже півшколи мене займалося на різних інструментах, співали, грали. І я зараз не можу пригадати, завуч по молодших класах була в 12-й школі. Вона приходила до директора, каже: «Андрій Валерій, школа, півшколи танцює, співає, що робити?» Андрій Валерій каже: «Та ви зробіть так, щоб за вами діти пішли». І так склалося, що коли я працював, творчі колективи школи завжди отримували перші місця на всіх оглядах з художньої самодіяльності шкіл. Ну і коли запропонували мені цю посаду, звичайно, у мене ще рік був навіть думати про це. Я якось зразу не погоджувався, але потім подивився, що, можливо, треба спробувати щось більше зробити не тільки в рамках школи, мабуть, міста. Я знав, що мені вдасться, хоча б ще тому, що в мене, як ви кажете, було багато друзів, які завжди могли мене підтримати, допомогти. І важко зразу було, тому що ніхто ж не вчить на начальника відділу. Але в зв'язку з тим, що я знав і роботу школи мистецтва, яка зараз музичної школи, тому що я педагог, і знаючи інструменти, теж вже легше контролювати і сприймати роботу. Знав я і бібліотечну справу, до речі, в армії я був і бібліотекарем по сумісництву. Ну, а клубну роботу, тобто роботу будинку культури, вже виходячи з цього, теж мені легко контролювати, тому що я вже теж її знав. Якщо хтось і сумнівався у здатності нового очільника відділу керувати, а це означає приймати рішення, зовсім скоро мали можливість впевнитись у зворотньому. За час його керівництва відбулося кілька дуже потужних реорганізацій закладів культури і позашкільної освіти, яким чинився опір і пророкувався провал. Доводилось різати по-живому, та час показав, операція стала порятунком хворого організму. Сьогодні ми, наше місто, маємо чудові школи мистецтва, яка об'єднує різні напрямки творчої освіти. Учні школи є постійними переможцями різноманітних конкурсів, в тому числі і загальноукраїнських. Поступово набрала обертів робота в міському палаці культури, відбувається осучаснення бібліотечної системи.
По заучі вас, ну, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, називають міністром культури нашого міста. Взагалі, ви думаєте, це через посаду чи це через вклад? Ну, мені важко сказати. Культури. Це мають сказати ті люди, які мене так називають. Взагалі, можливо, стаж роботи, мабуть, говорить про те, що багато чого зроблено, що можна зробити, можливо, на посаді міністра. Але дійсно дуже багато зроблено, 18 років на посаді. Дуже багато пропускає через серце, через душу, тому що хочеться, щоб люди, які отримують насолоду від тих заходів, наприклад, от ті роботи, яку ми робимо, щоб вони згадували задоволенням. В місті є творчі колективи, які вже мають високі звання «Народний». Інші, з нашої суб'єктивної точки зору, просто з незрозумілих причин ще не отримали таке звання. Знову довкола Леоніда Берковича збираються талановиті і активні. Силами наших коростенських колективів можна було б влаштувати неабиякий концерт. Я так вважаю, що годин 5 могли б утриматися, звичайно. Варто сказати, що як керівник відділу Леонід Беркович розуміє, без фінансової підтримки колективи проіснують недовго, або ж їм залишиться пряма дорога у заробітчанство. Тому вибиває, пояснює, аргументує. Так вдалося врятувати Коростенський муніципальний оркестр, ще ряд колективів. Керує? Так. Все як належить, проводить наради, вказує на недоліки. Не сварюсь. Завжди стараюсь похвалити і бачу результат. Результат пожиттєвої відданості музиці і культурі, 45 років роботи – звання заслуженого працівника культури України, яке, поговорюють, мали присвоїти ще кілька років тому, в 2014-му, а присвоїли кілька місяців тому, у серпні 2017-го. Чи такою була кінцева мета самого героя нашої програми? Знаєте, чесно кажучи, я навіть і не думав про те, що мені треба ще мати якісь звання. Була така пропозиція начальника управління культури на той час, це, як ви кажете, років 10 тому назад, але не судилося, мабуть, комусь щось не сподобалось в моїй біографії. Я так собі думаю. Ну, а вже на сьогоднішній час, якщо вважати, що стільки років пропрацювавши, якщо вважають, що я достойний, я тільки можу подякувати тим, хто побачив в мені керівника, який щось заслуговує. Що далі? Чи це вже от все? Ну, знаєте, просто за системною роботою і за багатьма напрямками роботи, які є в відділі, мабуть, не ставиш перед собою якусь мету або планку, тому що знаєш, що треба робити те, що ти повинен зробити для того, щоб отримати результат. Ну, я так вважаю, що навіть те, що ми робимо, і те, що від нас вимагається, цього, мабуть, на сьогоднішній день достатньо. І якщо будуть поставлені інші задачі, які ми повинні будемо виконати, ми обов'язково будемо виконувати. Якщо ви спробуєте відповісти собі, як саме людина, яка все життя грає на музичних інструментах, відпочиває, напевне, не вгадаєте. Леонід Беркович вирушає до школи мистецтв і грає. Грає не для когось, а власне для себе, знаходячи в музиці те, що заспокоює, піднімає настрій і надає сил рухатись далі. Радо зустрічає школа вранці мене, часто швидко спливає, 11 років мене, не забути ніколи. Київський масив, нашу 12-ту школу і цей простий мотив.
Він завжди десь у залі серед глядачів за лаштунками або біля входу на сцену. Вболіває за своїх, радіє їхнім успіхам і боляче реагує на невдачі. Актор другого плану, скажете ви? Точно ні. Ось такий він герой нашої програми, герой нашого часу Леонід Беркович. Людина вірна своїй провідній зірці, музиці на все життя.